12 розмір, рожевий кварц, такі є. Ну і взагалі тут є ще агат індійський, жовтий жадеїт, авантюрин, цей зелений. Такі, зараз вам покажу сережки, що з амоніту, да. Сережки з амоніту теж є. Каблучки по 200 гривень. Зараз покажу вам сережечки. Тут у мене є просто два види їх. Є такі більш світліші сережки. Або ці темніші, мабуть, тут краще підійдуть. Є такі темніші до цього якраз кулончика. Такі є. Темніші амоніти.